щиро вдячний учасникам, які взяли участь в цих змаганнях. То Республіка Польща. Команда Республіки Молдова. Нагородиться команда Республіки Болгарія. Команда Львівська область, Україна. І господарі змагань команда міста Кременця. А зараз ми переходимо на урочистої миті нагородження переможців і призерів змагань. Нагородження переможців і призерів змагань будуть проводити голова районної ради Володимир Степанський, заступник начальника управління з питань фізичної культури і спорту Тернопільської облдержадміністрації Віталій Тріль, старший тренер національної збірної команди України з самого спорту Тарас Гарцул. Директор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Володимир Приймак. Завідуючий відділом сім'ї, молоді і спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславенко. Шановні друзі, до нагородження запрошується дівчатка групи А. Третє місце – Катерина Швайко. Перше місце Юліана Туніцька. Thank you.
Третє місце. Ігор Рустахів. Друга позиція. Олександр Гіпський. Перемогець. Андрій Лисецький. Нагородження запрошується жінки. Третя позиція. Олена Шкурму. Друга. Дар'я Гула. Переможця Олена Стецький. А мені теж ручка чорна. Браво! Розов нагорода Олександр Ополончик. Срібна Антон Дукач. Золота Андрій Манзій. Змагання командної гонки на призи Національного олімпійського комітету за третє місце нагородиться команда Кременця 2 в складі. Щербатко Владислав, Вопасевич Божена, Сидюк Аліна, Золотоколь Денис. Друге місце завоювала команда Львів в складі Швайко Катерина, Галдер Правий Жасмін, Брус Дмитро, Великий Олег Роман. І переможцями змагань стала команда Кремниць 1 в складі Китренко Наталія, Олеська Юліана, Івачук Михайло, Буленюк Олесь. Thank you.
Пане перегона на призи 17-х міжнародних змагань Кубку Конни. Третє місце завоювала команда Республіки Польща в складі Скорубка Каспа, В'язів Наталія, Вецик Петр і Добровська Іванна. Друге місце завоювала об'єднана команда Україна, Молдова і Болгарія. Складі Опра Дуця, Деска Литвина, Була Дар'я і Ангела Павла. І переможцями змагань стала команда України в складі Смага Олена, Рабінська Наталія, Місецький Андрій, Гірський Олександр. Чекаємо, приїжджайте, тренуйтеся, приїжджайте, змагайтеся. Все вам найкраще. Дякую. А зараз всіх переможців, призерів з вами просимо зробити загальне фото для історії музею міста Кремль. Прошу підійти. Ти за пане зараз зайде? Я плакаю. Зосередіться.